Кваліфіковані юристи, економісти, представники патрульної поліції увійшли до складу новоствореної громадської організації «Народна платформа розвитку та допомоги». Її мета – захист прав та свобод громадянина, іншими словами, безкоштовна кваліфікована юридична допомога для закарпатців, які не в змозі самостійно вирішити свої питання правового характеру. Тут залюбки нададуть правову інформацію, консультацію, роз'яснять ті чи інші питання юридичного характеру, допоможуть скласти чи взагалі складуть заяви, скарги, всі види заяв, ну, крім процесуальних документів, допоможуть підготувати різного типу документи, які будуть мати юридичну силу. У діяльності громадської організації окремо виділено роботу представників управління патрульної поліції. Зі слів керівника відомства, в такий спосіб патрульна поліція підвищує рівень довіри населення до правоохоронних органів. Зокрема, патрульні будуть надавати роз'яснення щодо правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху та інших правовідносин, які відносяться до компетенції патрульної поліції. Результатом нашої діяльності як патрульної поліції є виключно довіра населення. Довіра, яка народжується при спілкуванні, при діалогу із громадськістю. Звернутися зі своєю проблемою закарпатці зможуть як в усній, так і в письмовій формі. Або ж зателефонувати на телефон гарячої лінії, який обіцяють працюватиме цілодобово. Питання розглядатимуть будь-якого правового рівня, починаючи від побутових правовідносин та закінчуючи загальногромадськими. Всі ми знаємо, що відбулася децентралізація, так? Фактично, і місцевих бюджетів, і у формі управління державою, так, іде укрупнення так званих селищних громад, рад. Зокрема, в цьому напрямку ми можемо надати консультації людям, тому що люди втрачають, не знаючи законодавчі зміни, їхні права і можливості. Зі слів організаторів, в разі потреби представники громадської організації виїжджатимуть до громадян, які до них звернулись, в межах Ужгорода та Ужгородського району.